У неділю 13 квітня професійний футбольний клуб «Олександрія» приймав на своєму стадіоні принципового суперника – футбольний клуб «Олімпік» із Донецька. Поєдинок видався досить рівним. Кілька небезпечних моментів було біля воріт як однієї, так і іншої команди. В «Олександрійців» могли відзначатися Микицей та Іващенко, але донеччани відбилися. Хороші моменти біля воріт «Олександрії» мали і олімпійці. Однак поступатися «Олександрійці» не збиралися. Як зазначив після матчу Володимир Шаран, грою своїх підопічних у захисті він задоволений, адже гравці виконали постановку на матч. Бажання було перемогти і тактично ми правильно грали, тому що ми свідомо віддали ініціативу, тому що знали, що команда зіграна, більш зіграна, і контроль м'яча в них непоганий. І тому завдання було в середині поля активний відбір м'яча включати і проводити швидкі контратаки. А долю зустрічі вирішив, зрештою, єдиний гол. На 74-й хвилині гравець «Олімпіка» влучно пробив у нижній кут воріт «Олександрії». І рахунок на табло став 0-1. Відігратися «Олександрійцям», на жаль, так і не вдалося.